Старенька мати йде до свого сина. Гранітні плити плачуть під ногами. Стукоче серце в грудях. Ниє спина. Синочку, рідний, йди в обійми мамі. Тече сльоза і падає на плечі. Зі стели очі дивляться хлопчачі. Їм тільки жити, жити і творити. Вони ж навік залишаться дитячі. Стоїть старенька і плаче. Ні, ридає. Перед очима в неї похоронка. І бій, що котрий день же не згасає. І у землі пекуча та воронка. Синочку, рідний, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони ж тебе до себе, сину, кличуть. А ти лежиш в холодній цій землі. Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе у вісні. Вкраїнським рушником зітру сльозинку і поцілую в сиве чоло. О, синку рідний, мій єдиний синку, як хорошо! Якби все так було. Стоїть старенька мати на могилі, і навіть квіти плачуть мовчазні. Від сина погляд відвести не в силі. А син довічно житиме в сні.